Змінити конфігурацію траси організаторів змусила кількість учасників. З року в рік вона зростає. Якщо в 2018-му бігли 600 чоловік, то цього разу чи не наполовину більше. Основна частина маршруту проходила по проспекту Науки. Мы перестали вмещаться на велодорожке. В прошлом году мы два раза подняли лимиты на этой дистанции. Больше 500 человек одновременно велодорожка просто не выдерживает. Она достаточно узкая. У нас в том году было почти 500 участников на полумарафон. Мы разделили пятерку и полумарафон по времени, и все равно было еще много желающих. За три роки проведення півмарафону його абсолютний переможець не змінюється. Це Дмитро Поживілов з Чугуєва. 21 кілометр і 97 метрів він пробіг за годину 11 хвилин і 29 секунд. Звісно, рекорд траси я свій не побив, але я особо не готувався на цей полумарафон. Я його розглядав як тренування к підготовці на Харківський марафон. Так що по результату я доволен на даний момент. В жіночому заліку першою стала Тетяна Велісова з Новомосковську. Вона переможниця минулорічного харківського марафону. До 14-го кілометра лідери бігли групою, а потім Велісова відірвалась від переслідувачок і на фініші виграла майже хвилину у харків'янки Тетяни Вернигор. Я побачила, що немного падає темп, і я не успіваю на той результат, на який планувала, тому мені прийшлося трохи додати. Хорошо було, що Таня Велісова приїхала, дуже комфортно було з нею біжати. Ми приблизно навіть до половини, навіть більше вместе біжали, друг другу допомагали, так як наш пейсмейкер на час 20 куди-то дівся, неожиданно після 11-го кілометра. Ну, а після вже немножко мені було тяжело, я відстала, вже біжала сама. П'ятикілометрову дистанцію виграли харків'яни, відповідно, Нестор Лучик і Ольга Донченко. Олександр Григоров і Володимир Андросов для медіагрупи «Об'єктив».